гості на моєму каналі Малітл Настя. Сьогодні вихідний, субота, я так гарненько виспалась. Зараз смачненько, ситно поїм, поснідаю і піду в магазин за спортивним топом, тому що у мене сьогодні перший чемпіонат по танцям. Тому смачного! Хвилювання, звісно, трішки є, але ми готувались цілих 3 місяці, тому має бути все добре. Вдягатись. Бем з Настею ми вже в магазин. Сьогодні у нас ось така дощова погода. Так. Тільки б знайти цей спортивний топ. Шукали ми вже його неодноразово, не можемо знайти потрібного розміру. Так, потрібно біжевого кольору. Ось. Тому ми зараз будемо шукати в магазині. Шукаємо, поки не знаходимо. Так. Знайшли тільки ось такий чорного кольору, але нам не підходить. Потрібно зовсім другий, тому пішли в ще один магазин. А тут взагалі немає. Спортивного топу ми, на жаль, не знайшли, але знайшли звичайний. Головне, що він біжевого кольору. Так, білі кросівки ми вже купили. Костюм є. Ми його вже попрасували. Всі будуть в однакових костюмах. Ось такі штани бордові та світшот білого кольору з таким прикольним тигром. Зараз я швиденько зроблю легкий макіяж, і у нас буде незвичайна зачіска ось таким канікалоном бордового кольору. Розпочинаємо з зачіски. Зав'язуємо 2 хвости та будемо заплітати косички. Клас! Прикрасимо хвостики ось такою стрічкою. Так буде краще, правда? Сильно подобається, дуже класно. Мама, дякую. Ну, а зараз макіяж. Так. Настя фарбується по інструкції, все як розказували. Трішки тонального крему, потім пудра, рум'яна, обов'язково чорні стрілки, туш та помада рожевого кольору. Ще я хочу трішки консилера. Як зробити ось такі вбиті. Спочатку просто, а потім ще ось так робимо. Щільно-щільно прокрашуємо, правильно? Так. Ну а зачіска, Настя, я прям не можу налюбувати. Так, я теж. І давайте ще доповнимо наш образ. Спочатку бальзам. І тепер рожева помада. Рожева матова помада. Так.
обожнюю цю помаду, я її, до речі, недавно купила. Так, ну все готово. Зачіска готова, макіяж готовий. Ще вільне прийде. Готуємо перекус і від'їжджаємо. Так, швиденько. Сьогодні такий день, що запізнюватись не можна. Для перекусу Настя бере різне печиво, бере ось донат, пюретики вона фруктові дуже полюбляє. Так. І ось такі батончики. Ще такого печива. Актиміль. Закриваємо. Перекус, косметичка, лак для волосся та водичка. Їдемо всією сім'єю, всі одягаємось і будемо підтримувати нашу танцівницю. Так. Вона сьогодні така гарнюща, така зачіска, такий макіяж. Давненько я такої не було. А Кім залишається вдома. Пока-пока, Кім. У великому місті завжди хвилюється про те, щоб вчасно приїхати, щоб не було заторів. Всі в своїх телефонах. Настя нагадує рухи, слухає музику. Папа у нас шофер. Папа шукає, як об'їжджати пробки. Погода сьогодні в Києві дощова, але настрій наш не змінює, правда? Так. Включили режим спорт і поспішаємо на чемпіонат. При цьому не порушуємо швидкість. It's Crew Rising, Talk Dance Center, Київ, 62 номер, номер 62, готується номер 322. Аплодисменти вам. Наступна категорія Street Kids Mega Crew Rising DD Queens DCL. Ми знаходимо число танці, це круто станцювали. Ваша команда дуже круто станцювала. Дякую, Поліна. Наступний номер 272. Обов'язково зробіть фоточку. Клас, ви великі молодці, акуратно, акуратно так. Ми зайняли перше місце в своїй номінації. Вітаємо! Ви креативні, круті, молодці! Що, друзі, ми круті, дякуємо нашому тренеру за креатив та тренування, а команді за старання. Поставте лайк, підпишіться на мій канал та підтримайте мене, нашу команду. Ну що, чемпіони гарно потрудилися, тепер можна смачненько поїсти. Так. Смачного нам всім. Дякую. Салатики з телятиною теплі, смачна піца, яку ми всі обожнюємо. У нас є паста. Карбонара.